7 дён, 160 километров, 90 человек. Браслав Буцлав. Зайцов Томаша Мика. 8 дён, 290 километров, 85 человек. Витебс Буцлав. Шатырь дни, 126 километров, 60 человек. На хлебе и воде, а не которые только на воде. Покаянная пилигримка Минск-Буцлав. Разом с зайцами-кармелитами 3 дни, 63 километра, 202 удельники. Нараш Буцлав. Разом с князем Александром Барыла 3 дни, 63 километра, 96 удельников. Вилейка Буцлав. Разом с князами Марьянами 4 дни, 125 километров, 137 удельников. Жодина Буцлав. Разом з князем Андреєм Сіповичем прийшла сімейна пілігримка руху Екіп Нотр-Дам, 180 удельників, і 3 пілігрими прийшли під серцем своїх матір. Вітаємо! Разом с князем Дмитрием Барыла 5 дён, 135 километров, 69 удельников. Раков Буцлав. Разом с братами-капуцинами 4 дни, 100 километров, 218 удельников. Молодечно, Буцлав! Человеки на роверах приехала Барановича Буцлав. 1
ксяндзом Павлом Руцманом. 9 дзён, 293 километры, 267 удельников у 24 раз. Барановича Буцлаву. У Буцлаві Бог? Живе! У моїм серці Бог? Живе! Ав'ява перша, Барановича скільки енергії, виходить завтра назад, теж так само, хто жадає долучитися, може записатися. Пілігримка, 3 чоловіки, Санкт-Петербург, Буцлав. Вітаємо! Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына, и Духа Святого нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Разом все прославляем.
Небо для нас освятаєш, і все, чим ти нас насичаєш. Тішить животне серце, лечить рани душі. Дай Бог, дякую, що ти в мене є Бог. Дякую, що ми удвоїм Бог. Дякую, що ти так вирішив нас перекріптай зусиль. Даруй Бог, небо для нас освятаєш, і все, чим ти нас насичаєш. Тішить животне серце, лечить рани душі. Дай Бог, дякую, що ти в мене є Бог. Дякую, що ми удвоїм Бог. Дякую, що ти так вирішив нас перекріптай зусиль. Даруй Бог, небо для нас освятаєш, і все, чим ти нас насичаєш. Тішить животне серце, лечить рани душі. Будем славить Тебя, Святое, над небесами, славить Тебя, Святое. Будем славить Тебя, Святое, будем славить Тебя, Святое. Прости, над небесами, славить Тебя, Святое. Короче, надо дышать, мама мой закон. Я тебя буду прославлять, я буду руки возносить и громко петь. Славить Тебя, Твое, будем славить Тебя, Святое. Будем славить Тебя, Святое. Возносить над небесами, славить Тебя, Святое. Будем славить Тебя, Святое. Будем славить Тебя, Святое. Возносить над небесами, славить Тебя, Святое. Давайте попоем. А еще собаки падают. Достоевский! Адонай идет пешком.